Капітальний та поточні ремонти доріг невдовзі розпочнуть в Олександрії. Якщо у минулому році видатки на ці роботи були обмежені, то цього року планується виділення коштів з державного бюджету. Фінансування дасть можливість завершити капремонт вулиці Скічка і розпочати реконструкцію вулиці Джерельної та транспортних сполучень у Заводському мікрорайоні. Також найближчим часом розпочнуть поточні ремонти низки доріг на території громади. На відміну від 22-го, коли була повна заборона на капітальні ремонти доріг, у 23-му році ми маємо такий дозвіл. Вже є підписане розпорядження голови військової адміністрації обласної по переліку доріг, які ми можемо відремонтувати в Олександрії. Тому будемо сподіватися, що будемо мати відповідне фінансування з державного бюджету, а також будемо залучати кошти, можливості міста.